А просто зараз ексклюзив головної теми. Для того, щоб перевірити, чи є різниця між сигаретами за 35 гривень, 50 і навіть 350, ми віддали 6 різних зразків тютюнових виробів на міжнародну експертизу. Що та в яких сигаретах шукали? Дивіться. Чи є різниця між сигаретами, зробленими на українській тютюновій фабриці, і виготовленими за кордоном? Hi, Marlboro Red, please. Що, крім тютюну, виробники приховують від нас у розрекламованих пачках? Навіть низькі концентрації цих елементів з часом призводять до накопичення великих доз. За рахунок чого відрізняється їхня вартість? Очень показательно, у вас здесь є тест. А може немає сенсу платити за сигарети більше? Влияние нікотина же остається. Щоб дізнатися відповіді на ці запитання, головна тема провела міжнародну експертизу. Ми перевірили сигарети не тільки з України, а й з ближнього зарубіжжя, Європи та навіть за океану із США. Яка різниця між дешевими за 35 гривень і тими, що коштують 350? Дивіться. Виробники сигарет вказують на пачках лише вміст смоли та нікотину. Писати весь склад вони не зобов'язані. Але за даними світових досліджень, у тютюні може бути близько 4000 шкідливих компонентів. Що це за речовини, про які виробник не пише на упаковці? Ми вирішили перевірити в лабораторії. Для експертизи купуємо пачку сигарет українського виробництва з фільтром популярної іноземної марки, яку широко рекламують та продають у всьому світі. А якою нікотину? Більш ніж півсотні гривень. Недешево. Торік сигарети цієї марки коштували 40 гривень. Різниця на пачці відчутна – 12 гривень. Але чи зросла відповідною якість? Та чи відрізняються сигарети цього бренду, виготовлені на українській фабриці, від тих, які виробляють за кордоном? Щоб про це дізнатися, на експертизу ми подамо пачку сигарет цієї ж марки, але зроблену в Європі. Тож на наше прохання сигарети купують у Португалії. Цю пачку цього року я купила за 5 євро. Це середня ціна. 5 євро за сьогоднішнім курсом – це 135 гривень. Майже втричі дорожче, ніж за таку саму пачку в Україні. Та це ще далеко не межа. На експертизу ми також віддамо сигарети, куплені в Сполучених Штатах Америки. Там пачка тієї ж марки коштує 14 доларів. Це 350 гривень. Виходить у 7 разів дорожче, ніж в Україні. Чи відрізняється склад португальських та американських сигарет від українських, покаже експертиза. Крім трьох зразків всесвітньо відомого бренду, ми купуємо для дослідження ще одну пачку українського виробника, але вже маловідомої марки. У супермаркеті вони серед найдешевших сигарет із фільтром і коштують 40 гривень. Таку саму марку сигарет виробляють і тютюнові заводи Білорусі та Молдови. Що цікаво, саме звідти до нас привозять найбільше контрабандних пачок. Зараз дізнаємось чому. А тим часом купуємо для експертизи сигарети місцевого виробництва в Білорусі. Я нахожусь в Мінську. Купила сигарети за 1 рубль. Вони одні з самих популярних. На українські деньги це 12 гривень. 12 гривень – це утричі менше, ніж ми віддали за таку ж пачку сигарет з фільтром в Україні. А ось у Молдові такі самі сигарети нам обійшлись дорожче – 19 леїв або 26 гривень. На даний момент я нахожусь в Молдавії. Я приобрела самые популярные сигареты в стране. Мне бы очень хотелось узнать, что там внутри и какого они качества. У нас пачка цієї ж марки коштує на 14 гривень дорожче, ніж у Молдові, і втричі більше, ніж у Білорусі. Чи виявляться українські сигарети якіснішими, дізнаємося вже зовсім скоро. Отже, ми здаємо на дослідження найдешевші сигарети з фільтром українського виробництва за 40 гривень. І дві пачки цього ж бренду з ближнього зарубіжжя. Білоруські за 12 гривень та молдовські за 26. А також три пачки популярної у всьому світі марки. Українського виробника за 52 гривні, з Португалії за 135 гривень та із США за 350. Усі шість зразків перевірять на вміст важких металів, зокрема свинцю, кадмію, ртуті, миш'яку, як найбільш небезпечних. Всі перелічення можуть викликати отруєння, як хронічні, так і гострі. Якими будуть висновки експертів? Чи є різниця між сигаретами, які виготовляють на українських фабриках, і тими, що виробляють за кордоном? Та чому дорожче не означає краще? Чи варто платити більше за сигарети? Дочекайтеся підсумків експертизи у фіналі програми. Панове, чи можете ви передбачити результати експертизи?
Свого часу в Польщі було проведене дослідження. Там порівняли місцеві сигарети і сигарети міжнародних марок. Сигарети міжнародних марок по багатьом показникам виявилися більш шкідливими. Зрозуміло. Які би не були результати експерименту, сигарети всі, що тут є, будуть надзвичайно шкідливими. Зрозуміло. Ваша позиція?